Олександр Іванець, тепер Шморгун, Євген Шморгун, так. Є досить багато, просто прізвища недостатньо. Є багато таких людей, яких знаю, яких знайомий сам. А можливо, маєте улюблених українських письменників? Українських – то вічний на всі часи Шевченко. Це поет, який на всі часи. Людина – пророк, людина – це та, тут нічого. Небагато дехто, от я так оскільки говорю, з поверхово відноситься до Гончара. Хоча він мені подобається, досить такий цікавий чоловік і досить бажан. Неоднозначний теж, такий з своїх там, будучи у всіх перипетіях того життя, яким він був, він мені подобається. Талановити. Ну от зараз ді з своєю дочкою дуже любимо читати Сашка Дарманського. От нам подобається дуже його твори дитячі. Всеволод Нестайко та Володимир Винниченко. Якщо з Рівненської області, а не з самого Рівного, то я знаю Світлану Скруху, це плящівська письменниця. Це моя, якби, з моєї області, не області, а району, так. І неї доволі дуже гарні твори. А можливо, когось з улюблені українські поети? Тарас Шевченко. І все. Ні, Леся Українка, Іван Франко. Ліна Костенко. Тарас Шевченко, Яна Франко, Леся Українка. Ну, там Ліна Костенко, наприклад. Я що знаю. Яких? Це треба багато часу. Короленко, Заремба. Потім, зараз, я згадаю. Юрій Дольд Михайлик. Ну, ще там є Микола Трублоїні. Знаємо, Макса Кідрука. Шевченко. Ну, з українських мені подобається Підмогильний. Ну, мабуть, класику Шевченка і ніхто також не забороняв. Люблю Івана Франка, особливо дитячі твори. От коли в мене були малі діти, ми дуже задоволенням читали того ж Фарбованого лиса і так далі.